Все рівно. Обласне телебачення Галичина в ефірі. Там пішов наш відеооператор. Зараз ми працюємо, власне, у такому форматі. Все по-чесному, справедливо, відкрито тільки для вас. Обласне телебачення Галичина. Тут є наші номера телефонів. Маєте можливість до нас телефонувати і підтримувати розмову, яка зараз усіх на устах. Заявка України на прискорення вступу в НАТО та анексія на папері Росією наших 4 областей. Ось така тема розмови. У нас на скайпі Юрій Романюк, керівник ВГО «Україна в НАТО». Він скайпом у нас в Коломиї, місто Коломиї. Велике вітання з Франківська. Слава Україні! Героям слава! І представляю нашого гостя у студії. Це Ігор Доцяк, заступник директора науково-інформаційно-аналітичного центру НАТО, Прикарпатський національний університет. Окрім того, пан Ігор є кандидат політичних наук та доцент цього вищого навчального закладу. Отож, ми стартуємо. На вашу думку, як так сталося, що, власне, Україна зробила такий крок, і чому це стало несподіванкою навіть для самих Сполучених Штатів Америки, для Джоя Байдена, президента? І чому Офіс президента не радився заздалегідь з головними союзниками, а, власне, от винесли отаку пропозицію, підписали такий папір про позачергове вступу в НАТО? Давайте почнемо із гостя в студії. Якщо ви не заперечуєте, пане Юрію, прошу, будь ласка. Ну, бачите, 30 вересня відбувся такий достатньо символічний крок. І те, що він був несподіваний, і те, що він не узгоджувався з нашими партнерами, напевно, в першу чергу підкреслює його такий пробаційний характер. Так? То це такий піар-крок. Звичайно, навіть ті, хто подавали цю заявку, вони не вважали, що вона буде вирішена, вона буде схвалена. Це просто було прагнення ще раз підкреслити з однієї сторони свої спрямування, свої прагнення євроатлантичні. Але основна, і всі аналітики зводяться до того, що основний меседж був для внутрішнього користувача, для опозиції, яка критикує діючого президента, для населення на загал, підтвердити цей крок, утвердити ту ідею, що вперше якраз Зеленський зробив, подав цю заявку. Хоча по процедурі НАТО не передбачає подання заявки, НАТО само запрошує, і ця заявка не є такою формальним поводом для того, щоб почати процедуру прийняття у НАТО. Але як би там не було, пане Юрію, звертаюся до вас. Мені здається, що все ж таки це може бути якраз тим кроком, коли ми реально зможемо стати членами НАТО, так? Чи це все ж таки нереальна картина, ну, і пропозиція? Добрий вечір, студія. Пане Любомире, я хочу вам сказати, відкрити військову таємницю. Незалежно від того, подало ми заявку чи не подало, воно ніяк не прискорює вступ України в НАТО. Поки Україна не завершить, як мінімум, гарячу фазу війни і не вийде на якусь спокійну ситуацію, розгляд питання вступу України в НАТО буде неактуальним. Стосовно часу і форми подачі заявки, то я повністю згідний з паном Ігорем. По-перше, час підібраний абсолютно невлучно, а форма взагалі не відповідає усталеним нормам НАТО і взагалі дипломатичному етикету, протоколу, який є між Україною і нашими союзниками. І саме головне, між нашим стратегічним союзником і партнером, який в той час, коли вибивав в Конгресі США, в Сенаті США, для України, для її захисту, для оборони 12,4 мільярда успішно вибито. В цей час наші очільники несподівано роблять таку заявку без будь-яких консультацій і інформування завчасно наших партнерів. Так в політиці, в дипломатії і стратегічними партнерами і союзниками не поступають. Ми всі знали завчасно, як мінімум за 3-4 доби точно всі знали, що 30 вересня в Кремлі буде відбуватися процедура цієї фейку анексії українських земель, 4 областей. Ну невже на Банковій за 3-4 доби не вистачило часу нікому? В кінці кінців у нас є посли в Бельгії, в Брюсселі і в Вашингтоні США,
Маркарова, яка мала зустрітися, ну, зрозуміло, можливо, не з президентом США, але є помічник з національної безпеки Саліван, є Ентоні Блінкен, держсекретар, є його заступники, в кінці кінців є куратори за Україну, так би мовити, хто безпосередньо щодня моніторить і веде тему України і постійно на контакті. Ну, невже не можна було сказати, давайте порадимося, як нам вийти з цієї ситуації, як ми маємо відреагувати спільно. Як би ви сприйняли, якби ми подали заявку в НАТО, наприклад? Чи ви би це спокійно сприйняли, чи ви категорично проти? Ну, потрібно ж було повідомити наших партнерів, в тому числі генерального секретаря НАТО, який вийшов і готував свою прес-конференцію стосовно анексії 4 областей України Росією. І його зненацько застається інформація, і від нього вимагають відповіді, як ви відноситесь до заяви України про прискорений вступ НАТО. Пане Юрію, як ви думаєте, на кого була розрахована ця заява, і, можливо, це якийсь був такий свого роду захист від української сторони, щоб хоча б якось зробити резонанс у світі? Якщо маєте відповідь, давайте по черзі, спочатку ви. На кого була розрахована ця заява? Ну, ми сказали, що розраховано було на внутрішнього споживача, в принципі. А як Росія відреагувала тоді? Можливо, треба було, вони думали, що це буде якийсь резонанс певний в Росії, і це призупинить її дії? Там всі ж розуміють цю процедуру. Єдиний резонанс, останнє опитування показало, що 83% громадян підтримує вступ НАТО. Це найвищий рівень показника за весь період незалежності. Напевно, це просто така політика такого якогось активного і нетрадиційного підходу. Пам'ятаємо, ми дуже широко застосовувалися на початках війни. Ця політика була вдалою, коли надали статус кандидата в члени Європейського Союзу. Також це все було несподівано. Ну, НАТО трошечки має іншу процедуру, з однієї сторони. А з другої сторони, ми вже є кандидатами члени НАТО, ми вже як країна-аспірант. Так? Тобто, в нас вже цей статус визначений. І для того, щоб здобути членство, необхідно про йти відповідні процедури. Ну, звичайно, це може дасть не проходити той план досягнення членства. Може, це дасть можливість в перспективі отримати таку модель, як Швеція і Фінляндія. Але прийом до НАТО передбачає виконання, в першу чергу, політичної складової. А тут якраз проблеми в Україні, тому що повинні бути демократичні норми, верховенство права, незалежна судова влада, гарантування всіх прав і свобод. І це складова, звичайно, вона має певні питання забезпечення цієї складової на даний час в Україні. Пане Юрію, це не зашкодить нам така заява у стосунках з НАТО? І якщо нас зможуть прийняти у цю організацію, то як найшвидше це може? Бо попередньо озвучувалося десятиліття, якщо я не помиляюся. Ну, вона точно як не зашкодить, так і нічим не допоможе. Абсолютно. Все має розвиватися за своєю процедурою, яка є усталеною в НАТО. Ніхто не може прискорити за своїм власним бажанням, от ми так хочемо. Є країни, які по 10-15 років чекають вступ в НАТО. Але є процедура. Стосовно того, коли ми зможемо вступити, ну, я скажу відразу, коли настане наш український день перемоги, аналог 8 травня 1945 року, коли Україна і весь світ буде тріумфально святкувати перемогу України над Рейхом, коли ми зможемо припинити цю гарячу фазу війни, вийдемо з неї переможцем, а Рейх на той момент швидше всього вже повністю розсипеться, бо я хочу сказати нашим телеглядачам, що моє особисте відчуття, як я спостерігаю, моніторю політику, що зараз відбувається в Росії, моє перечуття, що там уже почався процес розпаду Кремля і Рейху. Уже процес пішов. Він запущений. Він зараз відбувається, як мінімум, останні 3-4 дня. Це вже дуже красномовно видно і відчутно. І далі буде більше. Як тільки зараз Україна звільнить ще Херсонську область, Луганську область, вийде на Кримський перешиїв, тоді ви побачите, як завиють на болотах Московії. Тому перемога – це є вхід, ключ від дверей, які відкривають. Хоч нам і сказали, що двері для України в НАТО відчинені, але забули сходи поставити, щоб ми могли під них піднятися. Так ось наш український день перемоги, аналог 8 травня 1945 року, стане тим стартом включення і вступу України в НАТО.
До слова додам до ваших слів щодо розвалу. Наші українські війська буквально щогодини беруть під свій контроль міста і села на лінії фронту. І це також допомагає нам у перемозі і розвалу Ерефії. У нас і телефонний дзвіночок. Назвіть себе, як вас звати, і ваше запитання в контексті нашої розмови. Добрий вечір, студія. Добрий вечір. Як вас звати? Я хто ви є? Спитатися. Представтеся, будь ласка. Юрія. Так. Про таку, значить, ситуацію, як він говорить, що для вступу в НАТО треба, щоб була спеціальна процедура витримана, не рік, не два, десятиліття. Ну от ви, я думаю, що ви теж патріот України. Як ви так можете казати? Тут Україна гине, кращі сини гинуть, а ви підтримуєте процедуру. Я думаю, що такі люди, грамотні, як ви, і люди в Києві, які політики великі у нас, і розумні, навпаки, повинні робити всі, як кажуть, заходи, і процедурні, і непроцедурні, щоб прискорити вступ України в НАТО. Я думаю, що ви теж це розумієте, як ми прості пересічні глядачі і українці. Ми почули як ваше запитання. Почули? Десь приблизно. Ми почули ваше запитання. Пане Юрію, чи можливо емоційно ви це питання вирішити, чи все ж таки буква тих процедур, які я, шановні глядачі нашої студії, дуже вдячний за патріотизм, і я розумію емоції і бажання пришвидшити цей процес, але всі повинні розуміти, що НАТО живе за своїм статутом, за Вашингтонським договором, а не за українськими бажаннями, при всій повазі до всіх. Розумієте, під час гарячої стадії війни в НАТО не вступають і не приймають нікого. Це їхня аксіома. І ми не сходимо в церкву зі своїми уставами. Ми йдемо туди і підкоряємося тому, що є там. І ми не розказуємо комусь, як їм потрібно жити за нашими стандартами. Тому ми це повинні враховувати. При всій повазі до всіх. Маємо телефонні дзвіночки. Дякую, що виглядачі є активні, адже тема, як бачите, вона досить нам потрібна, цікава. Тому дзвіночок в студію. Назвіть себе, хто ви є, і ваше питання. Так, мене звати Василь. Ну, просто трохи деколи дитяче питання. Ми вступимо в НАТО прискорено, процедурно, прискорено, всі кілька років буде тільки в одному випадку, коли ми звільнимо всю абсолютно територію України, виключно з Криму. Навіть якщо ми звільнимо Донбас, Луганськ, але без Криму, ми не вступимо. Ми тільки коли звільнимо територію разом з Кримом, а тоді не вступимо. Тоді ми не будемо мати територіальних претензій, суперечок, і тоді тільки ми можемо вступити. Ми це не зрозуміли. А це все якесь прискорене, це дитячий судок. Знаєте, в 95-й квартал все судок дитячий розводить. Вони ще цього не розуміють. Звільнимо Україну разом з Кримом, тоді нас самі з руками і ногами в НАТО приймуть. Тільки тоді. Дякую. Дякую. Це, скорше всього, була як репліка. Дозвольте мені задати запитання до вас у студії і до вас, пане Юрію. Говорять, що зі звільненням території нашої держави війна в Україні і з Ерефією не припиниться. Тому що ми постійно мусимо буде з ними воювати, напевно, ще не один, два, три, а то і п'ять років, заради того, щоб ми в якийсь спосіб могли утримати ті території. Адже фізичне звільнення українських земель не є сигналом до закінчення війни з Росією. Як ви можете прокоментувати думки таких людей? Їх є чимало? Звичайно. Просто як розуміти закінчення? Закінчення – це не означає звільнення тільки території. Це означає покарання за військові злочини, злочини проти людства, проти людяності. Це означає виплату контрибуцій з боку Росії і зміну цього злочинного режиму. Тому що ніякою перемогою не буде те, що ми відвоюємо свої території і станемо на границі. Так? Це повинна бути все-таки відповідальність цього злочинного режиму, тому що в іншому випадку цей злочинний режим буде загрожувати постійно. І не Україні, а всьому світу. І трагедія України, що вона якраз на передовому фронті протистояння злочинному режиму і агресивній путінській тоталітарній системі. Пане Юрію, активні дії на фронті майже тривати взимку, ми принаймні до цього готуємося. На вашу думку, скільки буде тривати ось така війна, про яку говорять люди, які розуміють, що з припиненням активних дій вона не завершиться? І як прискорити цей процес?
Ну, ви знаєте, моя думка наступна. Перше, тривалість війни буде значним чином визначатися успішності контрнаступальних дій України. Якщо б ми через місяць, або, дай Бог, раніше, пізніше, ну, до кінця цього року, вийшло б на лінію Керч, міста Керч в Криму, до моста Керченського, то на цьому війна однозначно би завершилась. Гаряча фаза війни, ще раз підкреслюю. Інше питання, чи Пуйло продовжував би кошмарити, так би мовити, Україну своїми дурними обстрілами, ракетними і так далі, щоб показувати нам свої пакості. Безумовно, я це не виключаю. Але сьогоднішнього дня в мене чомусь відбулася суттєва трансформація. Я це написав ще 2 місяці назад в Фейсбуці, що я відчуваю, що в 23-му році Путін закінчиться. І от в мене сьогодні відбулося, я не можу це пояснити, але поки що це на рівні інтуїції, я відчуваю, що він може закінчитись навіть до Нового року. Щось до цього все йде, і це все йде як наслідок успішних контрнаступальних дій України. Якщо не сьогодні, завтра, в цьому тижні ми вийдемо на Нову Каховку і вийдемо на Новокаховський міст в Херсонській області, а наші війська на Луганській області захоплять за тиждень всю Луганську, визволять на всю Луганську область і вийдуть на межі вже Донецької області, то, повірте, Кремль посипеться ще більше. І от оці от, ну, буквально 2 тижні будуть визначальні, коли ви побачите, як швидко, з якою прискоренням почне осипатися Кремль. От в мене от сьогодні склалося така от реальне відчуття. От ще тиждень назад в мене такого відчуття не було. Сьогодні воно в мене є. У нас є телефонний дзвінок у студії. Глядачі активні, якщо можете говорити, представтеся, будь ласка, і ваші запитання. Ми вас слухаємо. Алло. Говоріть. Говоріть. Добрий вечір. Я із Долини, ну, Івано-Франківської області. У нас то все правильно, що треба. Але у нас треба перше очистити від корупції, від хабарників. Ми зрозуміли вас. До речі, це досить питання, яке зараз не піднімається. Чи під час війни корупція і хабарництво якось контролюється хоча б? Бо говорити про те, що ми позбулися абсолютно цього, можна? Чи я не правий? Ні, ми бачимо, що ведеться боротьба проти корупції. Там є багато випадків, фактів, постійно навіть не в нашій області. То вона, звичайно, що не викорінена, тому що це дуже складний процес. І це якраз підтверджує ту думку про те, що інтеграція в НАТО повинна передбачати політичну зміну. Зміну політичної структури. І, звичайно, Україна тільки тоді виграє в повній мірі, коли вона сама зміниться. Тому що, якщо ми будемо, залишимо цю всяку модель, всю модель побудови влади, співвідношення різних гілок влади, виборкового правосуддя, такого нехтування нормами права, то нічого кращого не буде. І даремно будуть гинути дійсно кращі сини народу, нації. Так? Тобто це, по суті, повинно перемога повинна поєднуватись із зміною взагалі якості політики, якості суспільства в Україні. І це дуже як важливо. Одна з складових моментів вступу до НАТО. Ми маємо ще один телефонний дзвіночок. Пане Юрію, слухайте, напевно, ви будете давати відповідь Добрий на вечір. Питання, яке зараз ми слухаємо. Добрий вечір, як вас звати? Добрий вечір, пані Анна. Ваше питання. У мене запитання до пана Юрія. От слухаючи вас, я думаю, невже людина, яка щось має роботу в НАТО, тобто громадська організація, я зрозуміла, може так відзиватися про наш вступ в НАТО. Весь світ захоплюється нашою армією. Ми гордимося тим, що ми дійсно маємо таку армію. Тим паче, що Ющенко спробував, давав заявку в НАТО. Ви говорите, як людина абсолютно не українець, абсолютно не патріот. Я вас слухала ще на експресу, сьогодні, по-моєму.
Ви знаєте, у мене враження, що вами пора, щоб зайняли Служба безпеки України. Давайте на цьому припинимо. Ми вас почули, пані Юрію. Ви бачите, є резонанс від ваших відповідей. Люди все ж таки вірять в те, що це можливо. Тобто ми зможемо ціною власного героїзму і тільки цим прискорити вступ України в НАТО. Дякую вам за запитання. Таке критичне трохи. Вам слово, пане Юрію. Ні, нічого, все нормально, абсолютно. Я відповім з задоволенням, бо багато людей живуть в світі ілюзій. Люди роблять вступ України в НАТО вінегрет. Люди привикли сприймати НАТО, напевно, через призму КВК, де прийнято, розумієте, супернику ставити такі остроумні або ослоумні запитання і чекати на таку саму остроумну відповідь. Або судять по НАТО з кварталу 95-го, і думають, що вони займають правильну людську громадську позицію. Це їхнє право, їм ніхто не заважає. Я говорю людям правду. Правда полягає в наступному. Існує протокол, існує статут, існує Вашингтонський договір. Його змінити ніхто не може. Ні Романюк, ні ведучий, ні телеглядач, ні 42 мільйона громадян України. Ми хочемо жити в ЄС і НАТО. Ми хочемо відповідати їхнім стандартам. Но хочемо добитися цього чисто по-українськи. З корупцією, з кишеньковими ДБРами, з кишеньковими САПами, прокуратурами, своїх людей ставити на посади і думати, що піар-ходом, заявою на Банковій можна прискорити вступ НАТО. Ні на годину ця заява не прискорить вступ НАТО. Побороти треба Єрмака і вся корупція, яка на ньому побудована. Починати все з Банкової. Вичистити ці авгієві конюшні корупції тотальної. Оце прискорює НАТО. Виконувати домашнє завдання, верховенство права. Оце пришвидшує вступ НАТО. Реформувати СБУ, яке не хоче влада на Банковій 7 років реформувати. Оце прискорює вступ України в НАТО. Побороти корупцію в СБУ, на митницях, на імпортному експорті, на горіхах імпорті за кордон, експорті за кордон. На цьому прискорюється вступ України в НАТО, а не від заяви Романюка. Якщо хтось цього не розуміє, ну то ліпше не дзвонити. Дякую за відповідь. Ми з вами розібралися щодо заяви. Тепер давайте спробуємо з вами розібратися на рахунок тих 9 країн-членів НАТО, котрі, власне, дали свою оцінку і підтримали ось таку заяву. Тобто, виходить, що вони також діють на емоціях, чи все ж таки у них може бути якийсь план, чи нічого абсолютно не може бути, окрім тої букви закону, прописаних в організації, щодо прискорення. І як оцінювати тих 9 країн, котрі підтримують Україну? Ну, я якраз хотів додати, тому що нас ми впустили, ми вже пов'язуємо саме вступом допомогу з боку НАТО, але НАТО дуже ефективно допомагає Україні. Якщо чи сама, є ми там, чи нема, це важливо. Та, сама організація, вона не дає летальну зброю, але вона надає засоби захисту, кіберзахисту, навчання і так далі, величезну допомогу технічну. Тепер двосторонні зв'язки з країнами НАТО забезпечують величезну частку нашого успіху зараз на фронті і матеріального забезпечення. Це ми також повинні пам'ятати. Без допомоги країн, тому що НАТО не має якихось окремих своїх підрозділів. НАТО – це і об'єднання країн, які створили спільний безпековий союз. Звичайно, от заява цих країн, в першу чергу, це країни пострадянського, постсоціалістичного простору. Це ясно, що ті, які безпосередньо відчувають російську загрозу і які знають, з ким воювати, як воювати, це є позиція їх, звичайно, і емоційна є така. Тому що ми знаємо з вами, що згідно самої процедури, будь-яке рішення приймається консенсусом, і для того, щоб його схвалити, треба 30 членів НАТО. Так, поки що Швеція і Фінляндія, вони ще не набули членство. Це також от відповідь на процедуру. Вони за скороченою процедурою, це ті країни, які повністю відповідають стандартам
стартом, але ухвалення досить тривале. Говорить, що воно може затягнутися взагалі до літа, так, через позицію Туреччини. От вам відповідь на те, яка процедура в загальному, як ця процедура сприймається. Але саме от рівень підтримки емоційний, правильно ви сказали, може такий загальнополітичний курс. Ще раз підкреслюю, хто є тими палкими, беззастережними сторонниками України, які готові підтримати Україну в будь-якому випадку. Нагадаю нашим глядачам, що окрім того, що ви можете телефонувати, але це займає час чекати на зв'язок, ви можете коментувати нас у своїх смартфонах на нашій сторінці, там йде пряма трансляція нашої програми. Пишіть запитання, я готовий їх зачитувати. І десь під кінець програми так зорієнтуємося на ті питання, котрі найбільше цікавлять наших глядачів, і будемо говорити на цю тему. Пане Любомире, можна так, я добавлю? Будь ласка. Угу. Я вважаю за доцільне обов'язково додати стосовно цього запитання. Ми повинні розуміти, що станом на наступний рік в НАТО вже буде 32 країни з Фінляндією і Швецією. Серед цих 32 країн, як мінімум 27-28 принципово готові підтримати вступ України в НАТО, умовно кажучи, хоч зараз, якби гаряча фаза війни закінчилась. Нам потрібно працювати буквально з 3-4-5 країнами. От зараз тільки що вистрілила кремлівська консерва, президент Болгарії, який заявив, що він не збирається підтримувати вступ України в НАТО, що це повинна бути довготривала процедура, яка має погоджуватись парламентською радою НАТО і так далі. І він не збирається, поки Україна не укладе мир з Росією. Чуєте контекст? Поки Україна не укладе мир з Росією. А якщо ми не хочемо укладати мир з Росією, то що тоді? І хто такий президент Болгарії вказувати НАТО, кого приймати, кого не приймати? Швидше він перестане бути президентом Болгарії, чи він буде вказувати Україні, коли її приймати? Я хочу сказати, що Україна найде важелі впливу на цих 3-4 президентів, які будуть блокувати, так як на Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, ще когось. Когось треба буде фінансами забезпечити, мається на увазі, не Україна буде їх підкуповувати, а Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк. Хтось захоче якісь проекти задовільнити, США, там, Британія, Лондон, Париж, Берлін допоможуть. А когось потрібно буде поставити на місце. Так от, такого президента Болгарії, згадайте мої слова, чи він доживе ще до того часу на цій посаді, в цьому статусі, коли Україну будуть приймати в НАТО? І чи він не буде першим підписантом вступу України в НАТО? Тому сьогодні, я вас запевняю, потрібно працювати, виконувати домашнє завдання, крім мілітарного, те, що ми говорили з паном Ігорем, він абсолютно правильно все сказав, чітко і розлого, а додатково працювати з тими главами держав, які потенційно можуть нам блокувати вступ України в НАТО, скажімо, наступного року на Вільнюському саміті. Дякую, пане Юрію. Ми маємо зараз анексованих 4 областей України, і там і підписували щось начебто, і робили з того велике свято на РФІ. Скажіть, будь ласка, чи не для того, щоб шантажувати далі світ ядерним ударом, робилося це все у Кремлі, і наскільки реальний такий шантаж, і яка роль НАТО у даній ситуації? Адже ситуація, як ми бачимо, буде загострюватися. Чим більше ми будемо перемагати на полі бою, тим більше, напевно, вона буде загострюватися з боку Росії, бо вони нічого нам не можуть протиставити, окрім ядерної зброї. Ну, тут ширше стоїть ядерна зброя, це як інструмент шантажу, вона утверджується і проголошується, але оце прийняття областей українських в склад Росії, це є спроба виживання путінського режиму, його спроба перетворити в суспільній свідомості цю війну, цю спеціальну операцію на народну війну. Тобто об'єднати і сказати про те, що ми повинні об'єднатися, що ми повинні мобілізувати всі сили і захистити свою батьківщину. Це в нього основна ідея. І для того, щоб захищати батьківщину, так звано, він може застосовувати всі засоби, в тому числі і згідно доктрини російської військової, застосовувати ядерну зброю.
Але також, бачите, тут такий підхід об'єднання і поняття батьківщини, яке в них завжди. Тому що, коли приєднують ці території, і вже пішов такий мем, що вже треба написати від'єднання Лиману, бо поки приєднували, Лиман вже визвали, лише десятки населених пунктів. З другої сторони, навіть ті сепаратисти, які там, особливо на території Луганської, Донецької областей, очікували цього і думали, що їм зразу вже будуть надані всі пільги, пов'язані з російським громадянством, але норма, яка визначена Конституційним судом, полягає в тому, що перехід повністю буде до 26-го року. І цей статус, і всі переваги громадянства, грошові і інші будуть надані аж до 26-го року, а вже призов армії буде 23-го року. Тобто це якраз і є вияв того такого традиційного російського способу вирішення проблем і такого фарисейства в їхньому виконанні. Пане Юрію, це саме питання, але в контексті тиску на Сполучені Штати Америки та на наших союзників ось цієї анексії. Що можете сказати? Ну, я трошки інакше бачу причини і природу цієї термінової, так званої анексії чотирьох областей України. Ви розумієте, це є акт повного визнання агонії, поразки і катастрофи всіх планів і ілюзій Пуйла. Він визнав, що всі плани його рушаться. Він до 22 грудня, от буквально через 3 місяці, мало би бути урочисте святкування відтворення, відродження СССР-2. Бо рівно 22 грудня виповнюється 100-річчя СССР, утворення від 1922 року. І тепер він визнав повністю, зрозумів, що з цього вже абсолютно нічого не вийде. Більше того, за 8 місяців війни він не здобув ні одної навіть області, ні одного плану цієї так званої спеціальної військової операції не було досягнуто. І ось тут залишається 2 тижні, ну це якщо відмінусувати тиждень назад, що в нього 7 жовтня виповнюється ювілей, 70-річчя. І от кремлівські розоблюди, і він хоче показати, хоч подарувати сам собі подарунок, 100-річчя вже не буде СССР відродження, то хоча б хоч щось подарувати, що ми хоч щось досягли. Бачите, ми досягли, ми анексували 4 області. І ось у цей спектакль влаштовують вони в Кремлі. Чи це зроблено для того, щоб тиснути на США? Ну, які вони можуть здійснювати тиск на США, якщо їх президент Киргизстану заставляє чекати їхнього пуйла 5-10 хвилин в приймальні в Узбекистані на саміті ШОС? Ну, який він може чинити тиск на США? Яку ядерну зброю? Яке випробування ядерної торпеди, що він хоче на підводному човні, зараз весь інтернет цьому? Розумієте, це все є блеф, це все є, ну, абсолютно нісенітниця. Росія сьогодні ослаблена настільки, що вона найближчі 10-15 років не зможе напасти, умовно кажучи, навіть на Молдову. Не то, що на НАТО, не то, що на Польщу, не те, що на Балтійські країни, чи погрожувати комусь НАТО. Він від акту визнання факту катастрофи і повної поразки від агоні підірвав свої північні потоки 1 і 2. Ось до якого рівня агонії Крим сьогодні перебуває. Тому я вам і сказав, зверніть увагу, останні дні чітко, явно видно, Кремль сипеться. Тому сподіватися, що він когось застрахує своєю ядерною зброєю, ну не треба на це вестися. Цього не буде. Дякую, пане Юрію. Давайте зараз спробуємо розібратися з вами, наскільки НАТО контролює дану ситуацію. Ми наперед дякуємо їм за нашу підтримку, це є наші союзники разом із іншими європейськими країнами. Наскільки НАТО контролює ситуацію і наскільки такий контроль є ефективним? Ну, в якому розумінні? Застосування чи загроза застосування? Так, ну, контролюється, контролюється, є системи там відсліджування, які контролюють, і вони знають, де розміщуються ці заряди, як вони переміщуються і так далі. Більше того, Сполучені Штати вже і заявлено офіційно, що вони в приватних, через приватні джерела повідомляли про ту загрозу, ті ризики і наслідки, які буде викликати застосування ядерної зброї. Другий момент, що ядерна зброя нічого не вирішує, тому що ядерна зброя – це буде тільки ще один такий жахливий
жахливий злочин проти людства як такого. І говорить про те, ну і немає офіційних ніби заяв, але неофіційні, от колишній як голова Центрального розвідувального управління, він сказав про те, що буде застосована зброя конвенційного характеру, і ця зброя, в першу чергу, буде використана для російської армії, і першим ударом буде знищений Чорноморський флот. А пізніше будуть знищені всі ті війська, які знаходяться там на території України, біля України і так далі. Тобто НАТО має таку величезну потугу, що вона може своїми звичайними озброєннями, тобто тими, які в межах є норм закону, надати такого таких втрат Росії, що вона перестане існувати взагалі як держава така. Ну і підтримуючи пана Юрія, тут можна сказати про те, що відбуваються такі фрустрації, такі рухи відцентрові саме в Росії. Відбувається боротьба еліт, боротьба так званих кремлівських башен, про що ми бачимо. Тому що саме глобальна проблема стоїть наступництво за після Путіна, так? Путін втрачає свою владу, тому що він втратив свій авторитет. Путін був як великий лідер, який робить великою Росією, який всіх обігрує, всіх може обхитрити. А на реалії виявилося, що він нічого зробити не може, що він терпить одну невдачу за іншим. І тут якраз це і є свідчення втрати його влади. Він не має вже тої влади, тому що він втрачає основи цієї влади. Пане Юрію, про ті події, котрі ми вже сьогодні згадували на полі бою, а також те, що відбувається зараз в Ерефії. Чи має шанси ПЛО дожити до свого дня народження, так? І чи реальні такі події, зміни напрямку розвитку Ерефії вже там на місцях? Бо мені здається, уже все зрозуміло для всіх, для всього світу, для всіх націй і кольору шкіри. Невже до них не доходить? І наскільки, якщо б мрія така збулася, так, ПЛО не дожив до свого дня народження, наскільки це би прискорило нашу глобальну перемогу, якщо так можна говорити? Прошу. Ну, я хочу от, буквально два слова сказати за попереднє питання, наскільки США і наші союзники контролюють ядерну зброю Росії. Ну, хочу сказати три речі, безумовно, але я думаю, наші глядачі повністю зрозуміють і погодяться зі мною, що контроль Сполучених Штатів Америки над російським ядерним військовим арсеналом набагато кращий і ліпший, ніж контроль самої Росії над своїм ядерним арсеналом. І бо вони це реально відпрацьовують, це їхній святий обов'язок, і вони до цього відносяться, на відміну від Росії, надзвичайно відповідально, а не на авось, як в Росії кажуть. Це по-перше. І тому вони будуть знати про навіть сон, якщо присниться Путіну, що він хоче застосувати реальну ядерну зброю малої потужності, то США вже це будуть знати. Тепер, що стосується вашого запитання, наскільки це прискориться. Ну, безумовно, я ж і кажу, що в Росії вже почалася агонія. Вона починає динамічно розвиватися. Вона йде зараз по зростаючій. Кожен день, кожна перемога, звільнення 2, 3, 10, 20 населених пунктів, навіть від самих маленьких наших сіл до міст, це цвях, додатковий цвях, кришку трунви Російської Федерації, його рейху, і це все пришвидшує. Ну, те, що не потрібно жити, звісно, в світі ілюзії, що ми шапку з закидательством, так би мовити, що от зараз він не доживе до 7 жовтня, до свого дня народження. Доживе, на жаль. Шкодак, безумовно, але доживе. Нам треба серйозно до цього відноситись, нам треба робити свою роботу, нашим Збройним силам Україні треба звільняти свої території. Кожна тисяча звільнених квадратних кілометрів української землі – це додатковий цвях, кришку, трунви Російської Федерації. Я би так відповів. Ми пришвидшуємо крах Росії динамічним наступом українських військ на фронтах. Чим динамічний буде наступ, чим успішніше будуть контрнаступи, тим менше залишиться жити рейку. І ПЛО, відповідно, і його камарілі. Вони його з'їдять першим. Вони перші побіжуть на останки наказати, а я говорила, он нам не нужен. І останнє питання, яке таке зараз ми попробуємо розібрати розлогу. Ми маємо ще хвилин 5-7 нашого ефіру. Чим закінчуться анексії наших території України? Чим вони закінчаться і доки цей фарс буде ще вітати в інформаційному просторі? Прошу, пане Ігоре.
Ну, закінчиться визволенням території, це безумовно. І ми бачимо, що це визволення йде таким послідовним, логічним характером. І ця анексія – це є просто свідчення неефективності, неуспішності цих військових дій російських. І я хочу також ще таку ремарку визначити, що ми не вважали, що вже зараз Росія впаде, що Росія має величезний потенціал і людський, і ресурсний, хоча він відсталий дуже сильно, але він величезний, і його можна дуже широко використовувати. Росія далі продовжує цю доктрину ще сталінську про те, що треба ворога завалити трупами і на основі цього перемогти. І це поширюється, і бачите, ця мобілізація при величезній кількості людей, які відмовляються, але є багато людей, які охоче йдуть на ці всі речі. Путінський режим витісняє тих незгідних і досить вільно всі ті люди, які незгідні, ну, можуть з мобілізацією, з політикою, вони покидають межі Росії. Тобто це якраз ствердження, така модель зробити монолітну націю, викинути всіх неугодних. Тобто тут, звичайно, ситуація не така однозначно складна, але ми неминуче впевнені в тому, що наші території, вони будуть повернені, і наші території – це ті території, які є, були і будуть українські. Пане Юрію, для нас оці папірці не мають жодного значення. А ось яка буде брехня у РЕФІ, як будуть розвиватися події після того, коли ми звільнимо усі анексовані області нашої держави, включаючи Крим. Що буде відбуватися далі в Криму, ваші прогнози, в РФІ і ваші прогнози? Ну, я хочу зазначити, повторити, що ви на московських болотах вже почався. Вони вже вчора вили, нині виють і дуже сильно виють. Вони вже визнають катастрофу. І всі їхні гебельські канали пропаганди російської, кремлівської тепер починають говорити, що ця війна нам не було потрібна, що ми її прошльопали, що ми її програли, що укронацисти нас перемогли, що ми не здатні воювати з Україною. Вони вже зараз це визнають. Я ще раз кажу, уже все сипеться. Вони не вірять ні в які ці шапіто, які влаштовувалися цієї анексії. Всі розуміють, що під час підписання цих анексійних документів ми звільняли свої території. І на момент, чи не висохло чернило, ми вже звільнили лиман. Ми вже просунулися на 30 кілометрів тільки за одну добу на Херсонському напрямку, вздовж Дніпра, на правобережжі. Вони розуміють, що в них фронт може посипатись в будь-яку хвилину. Я взагалі дуже маю позитивний і оптимістичний настрій. Я впевнений, що ми теоретично до Покрови можемо звільнити всю територію України, дійти до Керчі. Ну, але на це має бути політична воля, команда і так далі. Тому що нам не потрібно вже чекати ту важку зброю, яка надійде до нас в 23-му році. Це абсурд. Нам ленд-ліз важкої зброї забезпечить Російська Федерація, розвалена їхня армія. Вони все кидають. Потрібно тільки оця хвиля, потрібно оцей поштовх. Потрібно тільки піти по всьому фронту, він весь посипеться. Я вважаю, що це абсолютно реально. На сьогоднішній день російська армія повністю деморалізована. І ці чмобіки, сотня тисяч, яких поступить на фронт, вона пришвидшить катастрофу російської армії. Її навіть армії не назвеш, російську зброду. Пане Юрію, дякую. Буквально у нас є 2 хвилинки, і ми кожен можете по хвилині, для того, щоб в контексті нашої сьогоднішньої розмови ми зрозуміли, що не всі чітко розуміють роль НАТО в українсько-руській війні, так? Давайте ми все ж таки якось спробуємо заспокоїти і розповісти нашим глядачам, щоб вони чітко розуміли, яка роль зараз НАТО в Україні, незважаючи на те, чиї ми членами цієї організації. Прошу, почнемо від вас. Ну, треба сказати, що роль НАТО, може, перебільшено вже визнає Росія, тому що в них один із самих таких меседжів пропагандистських, що вони терплять поразку тому, що вони воюють з НАТО. І от там, подивіться, там в каналах їх російські пропагандисти говорять, що вони там при визволенні того ж лимана чули польську мову, румунську мову. Тобто це вони оправдують свої поразки тим. Тобто вони, по суті, але в певній мірі є певна істина,
частина в тому. Ну, немає в нас Румунії, поляків регулярних частин, на жаль, але величезну допомогу з боку, в першу чергу, країн-членів НАТО ми отримуємо військово-воєнно-технічну. Вони навчають наших солдатів, і зараз де перспектива навчання не окремих груп, а цілими батальйонами, так, і вони надають нам підтримку військову, військово-технічну, в системі кіберзахисту, надані засобів нелетального захисту і так далі. Тобто, по суті, підтримка НАТО є величезна. Результат цієї підтримки – це є наслідком боротьби українського народу в цілому. Так? Тобто, ми дуже часто говоримо тільки про ЗСУ, але ми ЗСУ – це є український народ, тому що там і служить представники українського народу і підтримує ЗСУ український народ. Тобто тут це таке концентрований вираз українського народу. І, напевно, формальні речі, вони не є самі важливі в її, цій системі протистояння. Формальні речі важливі, але головне – це реальна, беззастережна підтримка України, яка через цю підтримку здобуває перемогу і на шляху до визволення своїх територій. І, власне, наша героїчна боротьба на полі бою і в тилу якраз допомагає розуміти цілому світу, хто є хто. Пане Юрію, щодо НАТО, на завершення розмови ваш коментар. Ну, НАТО у нас стратегічний партнер. Ми повинні розуміти, що Рамштайн-6, який відбудеться буквально через тиждень, 6 жовтня, це і є НАТО+. Це є формат НАТО+. Саме натівські країни, які входять в НАТО, нам все допомагають. Глядачі повинні розуміти, що НАТО, як організація, як інституція, своєї зброї немає. В неї нема своїх танків, своїх літаків, своїх ракет. Є НАТО в національних арміях, в країнах національних армій є зброя. В НАТО, як в інституції, в офісу. НАТО – це офіс. В офісі немає літаків, армії, цехло, ЦАУ, БТРів, М777, Хаймерсів. Є тільки в національних арміях, які входять в блок НАТО. І вони нам її надають. НАТО надає нам, як інституція, такі допоміжні, то, що пан Ігор вже сказав, я не хочу повторити ту допомогу. Вони надають. НАТО наш союзник. І Україна буде в НАТО. І буквально може статися це подія 23-го року на саміті в червні. Дякую вам за коментар. Час нашої програми вичерпаний. Я дякую нашим гостям і в студії, і по скайпу за розгорнуті відповіді, за десь, можливо, навіть яких моментами і дискусії. Залишайтеся з Галичиною. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!